Мешканці 9-поверхового будинку на проспекті Миру 62 в Хмельницькому так званої малосімейки збираються біля дитячого майданчика, де замість пісочниці поламана дошка, з якої стирчать іржаві цвяхи. Стара карусель в цей момент затиснула ногу дівчинки, яка каталася, гуртом дитину визволили. Мешканці кажуть, востаннє тут ремонтували вони все самі, бо діти є майже в кожній квартирі. Стан будинку не кращий, кажуть пожильці, та показують, у під'їзді зі стелі попадала вагонка, тут не фарбовано і не білено, на міжсходових майданчиках сміття, нечистоти і недопалки. На вході в ліфт діра. Електрощитові, розповідає Світлана Кухарська, постійно мокрі, бо покрівля даху дірява. Тут вони йдуть всі провода. Не дай Бог, воно замкне в нас. Ми всі ходимо, як по мінному полі. Ми ніхто не вийдемо, ні зайдемо. Тут буде куча трупів просто-напросто. Через дірявий дах, говорить мешканка Таїса Саєнко, у дощ зі стелі в коридорі крапає, а то й тече вода. Це мій чоловік пробивав спочатку, щоб вода стекла, там стекло два відра води, а потім сам зашпакльовував. Марія Гаврилюк додає. Я кришу два рази перекривала сама, тому що все тече, але то, що я перекрию свій кусочок, воно далі затікає і знову мені приходиться її перекривати. А так виглядає електрощитова в їхньому крилі. Марія продовжує. Під час підтоплення викликала аварійну службу. Працівники, якої оглянули Дороти, та сказали. То покупляйте та й вивезіть когось, хай поставлять. Все. Дірки в покрівлі даху – найперша проблема в квартирі Людмили Грицак. Вставляю миску, вставляю відро. Жінка розказує, вся вода з даху тече їй в оселю. Та згадує Міжнародний день боротьби за прав жінок цього року. Тоді через підтоплення закоротило проводку. Тут текло і світло мигало, я позвонила, а вони кажуть, виключіть світло. Виключить світло. Я кажу, ну як же я без світла? Холодильник і все, діти в хаті, виключить світло і сидіть без світла. Людмила Грицак та її сусіди з 9-го поверху говорять, зверталися неодноразово в домком, та на їхні звернення реагували не завжди. Приїжджала аварійка, приїжджає, пофотографувала і поїхала, все. Директор домкому Віталій Стаднік пояснює, у мешканців будинку заборгованість перед домкомом із 313 квартир – 163 тисячі гривень. Найбільший борг за три роки – понад 5 тисяч. Хто стільки заборгував, інформація, говорить, конфіденційна. Накопичується на кожному будинку на своєму рахунку кошти, і відповідно вже до цих коштів розраховуються роботи. Якби люди проплатили, ми б могли і перекрити дах, і зробити прибудинкову територію. Людмила Грицак каже. Саме більше тече в моїй квартирі, позамикало світло, позамикало все. То я за 170 квартир одна буду страдати, чи я буду сама кришу робити? Світлана Кухарська додає, боргів за комірне немає, та сусідів, які принципово відмовляються платити, не засуджує. Вони просто дивляться на це от все. Вони відмовляються взагалі платити, бо скажуть, за що платити. 80% цього будинку, я впевнена, що хотіли би відмовитись від послуг домкому. Директор домкому каже, якщо жильці якогось будинку хочуть відмовитися від послуг організації, ніхто не заперечуватиме. От боржники в такому разі за комірне, каже, сплатять. Подаємо порядка 60 позовних заяв, проведучи судових наказів, на місяць. Тому зі своєї сторони ми реагуємо. З його слів, домком за умови сплати боргів виконає поточні ремонти. Капітальні ремонти, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок, можливо зробити за програмою співфінансування. Згідно з нею, продовжує, мешканці будинку на проспекті Миру 60/2 сплатять за капремонт 40% його вартості, місто – 60%. Замовляєте проект капітального ремонту, проходите державну експертизу, передаєте в департамент інфраструктури і, власне, після того матимете відремонтовану покрівлю. Спочатку в свою управляючу компанію, там надуть пакет документів для участі у співфінансуванні. Якщо управляючої компанії не виходить, тоді на Проскурівську 1, управління житлової політики і майна, кабінет 207, там все розкажуть. За його словами, від початку дії програми з 2017 року жителі понад сотні будинків скористалися цією програмою, аби капітально відремонтувати дахи, внутрішньобудинкові мережі чи встановити вікна. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.